заболіло вухо, вам не до лора, а до сімейного лікаря треба. Шукати його слід не у знайомій поліклініці, а в амбулаторії. У Києві таких відкрили понад 100. Згодом вони мають з'явитися у кожному місті. Тут вам поставлять діагноз, зроблять укол, необхідні процедури і візьмуть аналізи. Усе безкоштовно. Принаймні так запевняють чиновники і обіцяють віднадити медиків від хабарів високими зарплатами. Це медична реформа, яку рік тому розпочали запроваджувати в Україні. То вийшли в поліклініку, там сидів бідний лікар, але він мало що робив і не хотів робити, а тут йому пропонують вищу зарплату за більшу роботу, а він більше робити вже й не хоче, тому що звик так. А доведеться, адже відтепер пацієнт може звернутися до амбулаторії не лише тоді, коли припекло, а й задля профілактики. Далі, якщо сімейний лікар забажає, направить хворого до вузькоспеціалізованого фахівця в клініко-діагностичний центр, тобто поліклініку. На словах, все непогано, ось тільки сімейних лікарів в Україні катма. Ми були в пілотних регіонах у всіх. Ми таких лікарів не бачили. Вони і влада звітує про те, що їм би встигати перенавчати педіатрів і терапевтів. Про вузьких спеціалістів поки що особливо не йдеться. Слово «педіатр» взагалі можна забути. Розподіл на фахівців дитячих і дорослих зникне. Медик вестиме свого пацієнта і після повноліття. Ще і його нащадків лікуватиме, якщо клієнт того захоче. Ще одна новація – сімейного лікаря можна буде обрати самостійно. Десь густо, а десь пусто, якось у селах. Там медзаклади закривають, а пацієнтів обіцяють возити до райцентру. Реформа передбачає одну лікарню на 150 тисяч людей. Ось тільки транспорту медикам не вистачає. А самостійно доїхати можуть далеко не всі селяни. Люди кажуть, я, наприклад, не можу 3 кілометри пройти. Машини у мене немає. Інвалід по опорно-двигательній, скажімо, системі. Я не можу ходити туди і обратно. Коли був стаціонар, я мог лечь, пролічитися там неділю, наприклад, і повернутися обратно. Стрибає тиск, температура підвищилася або хронічне захворювання нагадало про себе. Навіть не сподівайтеся на швидку допомогу. Нині вона називається екстреною і приїздить протягом години. Прибути через 10 хвилин медики зобов'язані, лише якщо пацієнт знепритомнів, отруївся чи сильно травмувався. Тетяна Наконечна, Алі Карімов, новини UBR.